Зараз рух на вулиці Симоненко у Тернополі для транспорту перекритий. Там і надалі тривають підготовчі роботи. Тепер дату закінчення ремонту перенесли з 15 вересня на 1 жовтня. У відділі технагляду Тернопільської міськради запевняють, затримався ремонт не через брак грошей. Дорожники змушені були чекати, поки відремонтують водопровід і тепломережі. Затримався, був на декілька тижнів у зв'язку з тим, що проводилися роботи власниками інженерних мереж Тернопільводоканалом і теплокомуненерго. Вони міняли свої аварійні ділянки. І роботи із розширення не проводилися, оскільки і було в чотирьох місцях перекопано водоканалом дорогу впоперек, і в одному місці в районі транспортної розв'язки було перекопано теплокомуненерго. Ремонтні роботи дорожники на вулиці Симоненка відновили. Уже незадовго розпочнуть стелити асфальт. Громадський транспорт вулицю об'їжджає. Для власників автівок доїзд до будинків поки що можливий. Комунальники рекомендують користуватися міжбудинковими заїздами. А от зовсім заблокованою для транспорту дорога буде, коли мінятимуть дорожнє покриття. До зими відкладати ремонт не будуть, заспокоюють комунальники тернополян. Кажуть, ще два тижні і рух вулицею Симоненка відновлять. Зараз дорожники займаються безпосередньо розширенням проїжджої частини та викладають бордюрний камінь. Загальна довжина бордюрів по обидва боки вулиці – більше кілометра. Через тиждень розпочнуть стелити верхній шар асфальту. Ширина дороги до ремонту була 7 метрів 15 сантиметрів. Після реконструкції обіцяють ширину дороги 10,5 метрів. Таке рішення приймали спільно із Державтоінспекцією. Ширина однієї смуги після реконструкції буде 5 метрів 25 сантиметрів. У відділі технагляду Тернопільської міськради зазначають, ймовірно, що така схема руху після завершення усіх реконструкцій на мікрорайоні таки зміниться. На перспективу, коли ще проведемо реконструкцію вулиці Морозенка, теж розширення. Після того вже буде і зроблена схема організації дорожнього руху вже загально і всього мікрорайону. І тоді може щось буде вирішено і по смугах. І може буде три смуги на Морозенка і три смуги на Симоненка. Розпочали капітальний ремонт вулиці Симоненка ще на початку серпня. Всього на реконструкції витратять 5 мільйонів 900 тисяч гривень.